Народний депутат України Богдан Губський не припиняє опікуватися жителями черкаських сіл. Цього разу він завітав на Золотоніщину. Спочатку привітав сільських голів Дмитрівки та Вознесенського, із днем місцевого самоврядування та подарував мобільні телефони. Потім нардеп відвідав Дмитрівську амбулаторію, де подарував необхідне медобладнання та пообіцяв допомогти придбати фотоелектроколориметр. Далі Богдан Губський завітав до Дмитрівської школи. Дітлахам пощастило, тепер їм допомагатиме у навчанні новий мультимедійний центр. Мультимедійний проектор буде доповнювати, як ніколи, цей наш комп'ютерний клас і дасть змогу більш кваліфіковано і більш якісно проводити і уроки, і заходи, і на більш вищому рівні показувати дітям ті питання, висвітлювати ті питання, які потрібні в навчальному процесі. Богдан Губський вважає, що сільські діти не менш талановиті, ніж міські, проте обмежені у можливостях. Тому започаткував та активно впроваджує програму «Школа майбутнього». В рамках цієї програми хочу забезпечити всі школи комп'ютерними класами, але не просто комп'ютерними класами, але й такими, які забезпечені електронними підручниками та навчальними програмами. Також до комп'ютерного класу повинна бути мультимедійна дошка, яка, скажімо так, в режимі реального часу дає можливість вчителю, скажімо, хімії, фізики моделювати фізичні процеси для дітей. Тобто це дуже важлива складова, і саме головне, вона дасть можливість дітям якісно підготуватися до навчання в вищому навчальному закладі. Також нардеп привітав учасників спортивних змагань «Козацький гард», що відбувалися у рамках святкування Дня Збройних Сил України. Юні спортсмени отримали спортінвентар. Наступним пунктом подорожі Богдана Губського став дитсадок «Струмочок». Дошкільна освіта – важливий етап розвитку повноцінної особистості, вважає Богдан Володимирович, тому вирішив подарувати дитсадку домашній кінотеатр. Насправді наші українські вихователі в поєднанні з сучасною інформаційною методикою можуть творити чудеса і будуть готувати видатних справді дітей для вступу наших дітей для вступу до шкіл. А дітлахи провели йому краєзнавчу екскурсію, адже в закладі є музей рушника. Зараз я рідко, це десь може як у рік один-два рушника мені попадуть, то це вже треба по великим глибинкам проїжджати. Ви збираєте тільки от місцеві чи з інших областей? Ні, тільки місцеві. Чисто. Богдан Губський пообіцяв закладу придбати для світлиці унікальний рушник до колекції та попрощався з дітьми і вихователями. Адже на нього вже чекали у будинку-інтернаті для престарілих у селі Вознесенське. Такий заклад єдиний у районі. У ньому живуть 23 дідусі і бабусі. Вони не залишилися без уваги нардепа. Він сам виявив ініціативу, я йому нічого не говорила, він сам виявив ініціативу і приїхав, і спасибі, я йому дуже вдячна за це. Та особливо тепла зустріч відбулася у Вознесенській школі. Богдан Володимирович – давній друг закладу, і цього разу він вручив мультимедійний центр. Я бачу, наскільки потрібна селу така підтримка і наскільки мудро вчиняє народний депутат, підтримуючи сільську школу. Адже діти наші не гірші, ніж ті, що навчаються у міських школах, але мають більші можливості до сучасних засобів навчання. Кілька випускників закладу завдяки фонду Богдана Губського отримали вищу освіту і стали успішними людьми. Підтримувати талановиту молодь нардеп планує і надалі. В наступному році я ініціюю нову програму, яка буде стосуватися проведення конкурсів для пошуку одарованих дітей і навчання їх коштом фонду у вищих навчальних закладах. Потім Богдан Губський побував ще у Пальмірській школі та дитсадку «Кристалик», і їхні вихованці не залишилися без подарунків. Світлана Пічугіна, Віктор Наточий із Золотоніщини для Віка Новин.